Останніми роками в Україні активізувалися дискусії навколо доцільності святкування Міжнародного жіночого дня. Думок багато, а що з цього приводу думають лучани, зараз спробуємо дізнатися. Міжнародний жіночий день був колись ще при комуністичному режимі. А зараз вже воно трошечки якісь зміни, хочеться щось більш таке прогресивне, більш народне. А що, наприклад, на вашому? Просто свято весни. О, я весь час його святкую. А вітаєте своїх жінок? В Радянському Союзі святкував. І вітаєте досі своїх жінок? Так. Да. Це вже прийнято. Ще й прийнято. Чоловік любов свою дарує. От і все. Зараз йдемо в шоколадницю на солодке. Подарунки, звичайно. А кажуть, що це свято, ну така є думка, що це радянський віджиток, треба щось провести. Це свято весна, мені байдуже. В Грузії, наприклад, 3 березня святкують День жінки. Хоч 1-го, хоч 3-го, хоч 5-го. Не треба прив'язати до якихось подій. Я думаю, просто жінки хотіли свята. Але на той час, на той розум, 100 років назад, це виглядало не дуже гарно. Я не хочу казати, що це якихось феміністок свято, чи жінок легкої поведінки, знаючи історичні дані. Просто хочеться вести і свято. Це міжнародний день жіночий. Так як ми любимо прекрасну половину людства, ми їх любимо, поважаємо, підтримуємо. Як ми без них, скажімо, існування наше, так як їхнє без нашого. Це дві половинки, які повинні бути разом. Тому ми повинні їх вітати, поздоровляти. А жінки нарікають, що чоловіки тільки 8 березня їх вітають. Ви своїх жінок не тільки 8 березня вітають? 8 березня один із таких днів, що мусово привітати. Є ще інші дні в році, так що треба до цього ставитись нормально, в принципі. І так, як в цьому світі. Що їх в 40 країнах святкують, ну це не тільки радянське свято. Це ж не тільки в нас в Україні. По Європі також святкують. Ну для вас цей день, от що він? Для мене? Скажем так, напряг, але треба.